31 травня – останній день весни, вже завтра літо. Я, Юля Гончар, вас вітаю. Сьогодні до студії «Майдан ТБ» завітала американка, але з українським корінням – співачка Крістіна Ві. Крістіно, я вітаю вас. Доброго дня. Хочу вас також привітати з тим, що у вас вчора відбувся концерт. У мене була честь присутньою там бути. Справді, дуже вражаюче. І я б хотіла розпочати нашу розмову. Ви бачите, яка ситуація у нас в країні відбувається. Ви зараз проживаєте в Америці. Вам також доводиться спілкуватися з нашими українцями, які там. Як вони сприймають ситуацію, яка в нас на батьківщині? Дійсно, я знаходжуся в Америці, але там є велика українська громада, яка постійно слідкує за всім, що відбувається в Україні, і переживає за те, що відбувається в Україні. Починаючи з тих подій, що відбувалися на Майдані під час Революції Гідності, і до сьогоднішнього дня ситуація нестабільна, і постійно збираються кошти на бійців, АТО, на тих, що загинули. Тобто все постійно дуже так напружено, дуже всі переживають за те, що тут відбувається, хоча знаходяться за океаном. Ну, також в українській діаспорі за океаном є свої волонтери, які допомагають, так? Так, волонтери і взагалі в Америці волонтерство – це дуже важлива складова, це дуже потрібно. Всі вважають, знаєте, Америку такою сильною державою і чекають від неї цієї допомоги. Тому там дійсно є волонтери, які допомагають дуже багато. Хто чим може, але потрошки. Ну, навіть якщо спостерігати за нашою політичною ситуацією, ми можемо побачити, що дуже багато ревізорів з Америки переїздило до України, і вони говорили, як потрібно бути так чи так, і дуже справді допомагають, і Україна, вона потребує цієї допомоги. Ви почали говорити стосовно Небесної Сотні. У вас також є пісня, як скажіть, ми зараз її обов'язково переглянемо, але мені б хотілося, не можна так сказати, передісторію цієї пісні, тому що зрозуміло, що це було на таких жахливих подіях, які відбулися у нас в Україні, але все ж таки було важко створювати пісню, але слова одразу пішли. Так, це було зразу. Я хочу ще сказати, що була революція оранжева, так? Ще перед цією. І я ще тоді була на Україні, у Львові. І коли ця революція була, я була на Майдані, так, зі своїми рідними. І якщо порівняти її з цією Революцією Гідності, це зовсім інше. Звичайно, тоді не проливалася кров, було якесь таке піднесення в людей, і все було зовсім по-іншому. Цього разу пісня, яка в мене народилася, така дуже болісна, так, коли слухаєш слова, зразу собі уявляєш цю картину, і це зовсім інше. Народилася вона зразу, як тільки я включала з кожного ранку телевізор і бачила ці кадри, коли гинуть молоді хлопці, дівчата також, за нас, за наше майбутнє. То просто одне от якось так народилося зразу. І саме, знаєте, саме після того, що український народ усвідомив, що ця Небесна Сотня поклала своє життя заради українського народу, заради батьківщини, тоді ми справді свою силу і об'єдналися, і відчули. Я пропоную переглянути так цю пісню, цей кліп, який вчора був у вас на концерті.
Мурашки по шкірі від такої пісні наші глядачі, мабуть, не змогли побачити, чи змогли, якщо сконцентрували увагу. Я вчора, коли була у вас на концерті, дійсно дивилася на оці серця, які в небо піднімалися, так, і там було чітко видно, що в серці спочатку обличчя людини, де тепла картинка йде, а потім вже, коли стріла проноситься, вже холодна. Тобто душі, це справді, це було дуже продумано. Вам велике спасибі за те, що ви все ж таки своєю творчістю нагадуєте нам про те, що ми маємо пам'ятати. А головне не те, що навіть нам, а оцей меседж головний до політиків, про які ми говоримо з вами, про волонтерів, і ми розуміємо, що наші політики жодної копійки своєї кишені не дадуть. Ми маємо сподіватися лише на власні кошти. Скажіть, давайте ще все ж таки поговоримо стосовно вашого вчорашнього концертного виступу. Ви два рази співали цю пісню. Як після першого разу, другий раз знову ці емоції вийти і знову теж пережити? Це ж треба все ж таки перелаштуватися. Так, це було нелегко, це не було задумано, це так вийшло, але потім, коли вже так перегортало сторінки так назад, як це, що це було, і якось так я подумала, напевно, що так і мало бути, що от два рази цю пісню, і саме цю пісню два рази я співала. Звичайно, що було нелегко.
пережити це ще раз. Ну, ви справилися, це справді, справді дуже добре. І, мабуть, отакі моменти, вони справді жахливі, але вони дають нам силу, тому що ми маємо не здаватися. Ми говоримо з вами, ви говорили стосовно помаранчевої революції, коли ви ще були в Україні, так? Зі Львова приїхали, стояли на Майдані. Ніхто не міг навіть подумати, що наступна революція... Ніхто не міг подумати, що взагалі буде ще якась революція. Так, а тут зараз ми, коли говоримо, сприймаю, коли говоримо з хлопцями, які зараз в зоні, так, знаходяться на кордоні, де вони захищають батьківщину, нас захищають. І коли хлопці повертаються, вони, звичайно, багато хто не розуміє оці веселощі. Дехто каже, ну, ми не може, життя не може зупинятися, але має бути підтримка, має бути якась певна реабілітація. Так, ви знаєте, це мене дійсно дивує. Тобто ти приїжджаєш в Київ там, чи у Львів, і не видно, що йде війна. Всі займаються своїми справами, і кожен, хто може, якось допомагає так в цьому. Але ну дуже-дуже така різниця, коли включаєш телевізор і бачиш, що там гинуть наші хлопці, а потім виходиш на вулицю і... Мирне життя, мирне все життя. Продовжується. Так, це така дуже... Ну, тому й мають, справді, життя не має зупинятися, але мають бути створені реабілітаційні центри, допомога психологів обов'язково. Я знаю, дуже добре знаю, що у Львові саме таке створюється, є на базі чи інституту, чи як таке є також саме з вашої рідної так, домівки, можна сказати, з Львівщини. І є такі люди, про них потрібно говорити, тому що справді хлопці думають, що нічого ніхто не робить. Ні, роблять. Держава нічого не робить. Ну, я не можу так говорити напряму, що на 100%, але ми бачимо, що відбувається, нам будуть піднімати комунальні тарифи, будуть робити все, щоб люди не могли виживати. Так. Це жахлива ситуація. Жахлива ситуація і для тих, хто на війні, і для тих, хто тут. Тобто тут люди якось виживають з останніх сил, а там борються за світле і краще майбутнє для тих, хто тут. Тобто такі тяжкі обставини для всіх. Так, да, це навіть не паралелі, це просто-напросто чорне та біле. Так. Але ми маємо все ж таки... Ну, не думати, ну, думати, звичайно, про позитив, але ми маємо рухатись далі. Я хотіла вас запитати, в Америці, у нас коли, бачите, як, коли розпочалася війна, ми побачили, як деякі телеканали, журналісти подавали неправдиву інформацію. От те, що ви бачили з телеканалів саме в Америці, ви, мабуть, телефонували і запитували у своїх рідних, які в Україні, чи так це насправді, тому що дуже багато інформації недостовірно давали. Так, справа в тому, що ми дивилися завжди так українські канали і російські, і це було, як ви кажете, там чорне і біле, небо і земля. Тобто ті самі факти подавалися зовсім під іншим кутом. Ті самі смерті тих самих людей говорили, що ці винні чи ці винні. І так, дійсно, людина, яка далека від цього, слухаючи тільки, скажімо так, російські новини, буде думати, що це правда, або тільки українські, що це правда. Тобто має бути об'єктивна, двостороння інформація. Так. Але така війна, скажімо так, на рівні... Інформаційна війна. Війна, так. Ну, з нею, здається, ми вже поборолися, але чи то ще буде? Я хочу поговорити про вашу творчість, тому що, звичайно, я розумію, що політична передача, але як-ніяк не можемо ми з вами, як співачкою, про це не поговорити. Чи складно було вам адаптуватися в Америці одразу, коли ви приїхали? Було складно, напевно, як будь-якій людині, яка приїжджає в іншу країну, чи то в Європі, чи то в Америці, звичайно, що складно. Хоча я приїхала в молодому віці, мені було 18 років,
є люди, які старші приїжджають, їм ще тяжче. Тобто мені було трохи легше в тому плані, що я вчила англійську в школі, школа була спеціалізована на англійській мові. Я вміла там писати, читати, та що розмовна мова була, звичайно, тяжко давалася, але потім з часом, чим більше практики, і потрібно було так собі поставити за мету, що от це моя ціль, я хочу цього добитися, йти до неї. І так все складалося одне за одним, крок за кроком, як кажуть американці, step by step. І ви почали також писати англійською мовою, так, свої авторські пісні? Так, є англійські пісні. Знаєте, якось я не можу це пояснити, але коли народжується пісня, вона народжується на якійсь мові. Чи то англійська, чи то українська, чи російська. Не можеш собі уявити на іншій мові. От навіть коли потім починаєш перекладати, це неможливо. Саме так, як воно має бути. На жаль, ми не встигли змонтувати саме те відео, на пісню англійську, яку ви розпочинали. Це ваша авторська пісня. Так. Розкажіть нам трішечки про неї. Звичайно, що якби була б картинка, було б краще, але все ж таки. Ця пісня дуже, скажімо так, відрізняється від інших моїх пісень. По-перше, вона по-англійськи, а по-друге, те, що такий ритм, знаєте, і емоції зашкалюють, тому що вона про те, як не потрібно обговорювати один одного за спиною. Тобто, don't talk behind my back, не говори в мене за спиною. Скажи мені все в очі, так? Скажи мені правду. Це, мабуть, також на якомусь власному прикладі створювалася пісня. Це був приклад навіть не з мого життя, те, що я побачила зі сторони, як умовляли мою подругу на роботі, і це мене вразило. От наскільки люди лицемірні, скажімо так, усміхаються тобі, а тільки як тільки ти там пропадаєш, зразу починають тебе обговорювати. От з таких різних життєвих ситуацій, якось коли тебе це задіває, ти починаєш. Спочатку народжуються слова чи музика, чи воно йде пліч-о-пліч? Дуже по-різному. Переважно музика, а хоча є таке, що слова, але дуже часто разом. Воно якось йде так разом. Розкажіть нам про вчорашній концерт. Кого ви запросили, хто був запрошений і чого ви очікували від концерту? Вчора був дуже-дуже такий приємний вечір, найкращий день, так, я це постійно говорю, а як вся моя поїздка і перебування тут в Україні, все одне слово, найкращий день. Але вчора була якраз ця кульмінація, коли серед гостей було дуже багато різних людей, і ви були там журналісти, так, студенти, і доценти кафедри, тобто дуже-дуже різна аудиторія. Скажімо так, був і Олександр Злотник, як така ізюминка, родзинка так, вечора. Я презентувала, скажімо так, була прем'єра пісні, яку він мені подарував. Пісня «З України» називається. Дуже мені підходить, як родилася для мене. Також були продюсери і американські, і мої українські, так, там Лілія Шаханіна, Олександр Литвиненко, і Юрій Клименков. І от закінчення концерту було дуже, всі встали, плескали, оця пісня просто пробудила український дух, пісня «З України» Олександра Злотника. Ну, тоді я пропоную нашим телеглядачам переглянути, як це воно було, пісня «З України». Пісня роду
чудово. До речі, Майдан тебе першими презентують саме ваш кліп. І ми з вами тільки що поговорили. Ви сказали, що ця пісня взагалі за 2 дні вам далася, так? Так, це була дійсно така зіркова зустріч з Олександром Злотником. І зразу ця пісня подарувала мені. І було буквально кілька днів, щоб так підготуватися, бо я дуже хотіла, щоб вона прозвучала на концерті, щоб вона дійсно прикрасила цей концерт, і так і сталося. Хоча там робили за 2 дні таку аранжировку дуже швидко, і я там вчила слова, співала. Ну, тобто це все було так, швиденько. І це все до того, що треба було ще й проганяти інші репетиції, проганяти інші пісні, так? Так, так, але це була найважливіша пісня. Ну, вона справді дуже позитивна, і емоції, тепло, радість несе в маси, правильно? Так. Я бачила, у вас там також дівчата були, так? Вони танцювали. Так, так. А дівчата дійсно танцювали, і вони робили таку гарну картинку в залі, тому що я їх не бачила, але вони разом, ми були як одна команда, і щоб гарно все виглядало. Тобто співак це одна справа, але коли, скажімо так, колектив танцює, тим більше. Це йде, це ніби йде якась сюжетна лінія. І от так, дівчата саме показували. Ви показували те, що ви доносили своїм співом душею, вони також своїми рухами це так робили. Так, в різних піснях там про серце, вони там серце показували, так дуже. Ну, у вас же також мало часу було на репетицію, тобто вам потрібно було знайти дівчат, які також дебютували разом з вами. Ну, дівчата займалися, скажімо так, коли я була в Америці, вони тут мали всі ці пісні, і вони робили репетиції вже поки так без мене, а коли вже я приїхала, то разом зі мною все це було, знаєте, як експромт. Дуже важко, знаєте, підібрати команду, який в тандем зайти, тому що вам могли дати дівчата, які взагалі, можливо, ви вийшли, і ви, так як ви сказали, маємо відчувати одна так, єдина команда. Тобто так, так, ви одразу відчули, що це саме ті, які зроблять те, що потрібно. Так, це неодмінно було для успіху відчути один одного, як на сцені рухатись разом, а не окремо один одного. Крістіно, ви як авторка та виконавиця власних пісень, як вам було сприйняти та співати пісню, яку вам подарували? Інші слова, звичайно, вона позитивна, звичайно, вона ваша, це про Україну, але все ж таки. Все ж таки, я хочу сказати, що мої пісні, це завжди будуть мої пісні, і я буду продовжувати свою творчість, будуть пісні мої залишатися моїми. Але поряд з тим, є люди такі, як Олександр Злотник, тобто великого польоту, які займаються цим все життя, і в яких дуже хороші, гарні пісні. Тобто потрібно і їх виконувати, не можна їх цуратися, не можна казати, що от я буду співати тільки свої пісні, тому що я так хочу. А такі пісні, як пише Олександр Злотник, особливо ця пісня, її просто потрібно виконувати і запалювати серця людей. Ну, ми вам бажаємо, щоб ви в Америці виконували цю пісню, обов'язково, щоб знали про Україну і знали, що у нас хоча й не така стабільна ситуація, але ми об'єднані, ми тримаємося. Чи є у вас, от скільки ви, тиждень-два в Києві? Два тижні в Києві. Завтра ви зранку вже вирушаєте у дорогу. Вилітаєте, так. Чи за цей час, за ці 2 тижні, чи не було у вас наміру, чи, можливо, вже натхнення на створення ще якоїсь пісні про Україну, можливо, про Київ? Постійно, мені здається, кожен день якісь емоції переповнюють зустрічі з різними людьми, тебе надихають. І я думаю, що після цієї поїздки надмінно народиться нова пісня. Просто зараз от ці емоції ще в мені, а коли от буде такий момент, коли я, так скажемо, сяду спокійно, так це все переварю. Тому що справді говорили дуже багато всього відбувається і так тяжко зорієнтуватися, але я думаю, народиться пісня з України. Ну, я вам бажаю, звичайно, побільше і українських пісень, щоб натхнення завжди було з вами, щоб ваша муза, яка надихає вас на створення гарних пісень, як українського характеру, так і англійського, ми вам бажаємо побільше таких пісень. І, Крістіно, що ви побажаєте українському народу?
Я хочу побажати найголовніше – це мирного неба над головою для нас, для наших майбутніх діточок, які народяться вже в вільній країні, хоч ми і є вільна країна, але події, які відбуваються на сьогоднішній день, повинні все закінчитися для нас як найкраще. Ми повинні бути згуртованими українцями, довести всьому світові, що ми дійсно нація, яка буде йти з високо піднятою головою. Також хочу сказати, що завжди залишайтеся собою. Багато людей будуть вам говорити різного, але дослухайтеся до свого серця, до своїх думок і робіть так, як вважаєте за потрібне. Я вам дякую, що ви до нас завітали. А я нагадую, гостею програми була співачка, авторка та виконавець власних пісень, справжня патріотка українського народу Крістіна Ві. Залишайтеся з нами, повернемося через хвилину.